З 26 по 30 червня у Львові практично все житло та готелі вже заброньовані. Місто джазує на одному з найвідоміших у світі фестивалей «Леополіс», адже туди навідаються зірки світової величини. 26 концертів на трьох основних сценах та чимало виступів і джемсейшенів просто на вулицях Львова. Ті, хто вже побував на фестивалі, запам'ятовують це свято музики на все життя. Організатори підготували нові вражаючі сюрпризи для відвідувачів. Про частинку їх далі в сюжеті. Ті, хто ще не полюбив джаз, стають шанувальниками цієї музики після відвідин Львівського джазового фестивалю. Бо музика, яку народжують супермайстри просто на очах, резонує з емоціями і досвідом усіх слухачів. Так, до Львова цього року вдруге навідається виконавець хіта «Don't worry, be happy» Бобі Макферрін. А ще він дуже відомий у світі джазовий виконавець. Те, що буде робити Бобі Макферрін на сцені, відомо тільки двом особам. Господу Богу і Бобі Макферрін, більше нікого. Мені здається, це фантастичний майстер-клас для усіх. Організатори 9-го джазового фестивалю вже традиційно дивують слухачів запрошенням зірок першої величини. І вже в червні до Львова приїде Даяна Кролл. Багаторічні перемовини з легендою нарешті увінчались успіхом. Також вперше на сцені Еді Рознера – легенди джазової історії – Кенні Барон Квінтет. А ще фантастичні африканські мелодії камерунця Етьєна Мбапе. Вдруге виступатиме всесвітньо відома зірка Чік Коріа. Цього разу із іспанськими та латиноамериканськими мелодіями у супроводі танцівниці фламенко виступ стане незабутнім. За підтримки національних інститутів та посольств Данії, Туреччини, Угорщини, Швейцарії, Франції, Австрії, Литви, Ізраїлю та інших країн сцена на площі Ринок буде тримати глядачів запальними та ніжними мелодіями з ранку до вечора. Дуже професійно фестиваль працює, дуже класно обирають артистів. Музика – це найефективніша форма культурної дипломатії. На День Конституції відвідувачів здивує давній шанувальник фестивалю гурт «Танок на Майдані Конго». Вони вперше гратимуть тут зі своєю джазовою програмою, яка звучатиме по-новому, разом із давніми знайомими музикантами. 28-го у Львові ми до цих чудових музикантів ще додаємо біг-бенд, чільник, велику частку біг-бенда Дена Аду. Він робить до аранжування всієї цієї нашої давньої програми. На сценах «Леополіс Джаз Фесту» буде багато молодих і відомих музикантів. Топові концерти можна буде почути і побачити у безкоштовних фан-зонах з великих екранів. На 5 днів Львів порине у хвилі джазу, а очевидцям це стане подією на все життя. Олена Астахова, Дмитро Строкач, «Факти».